Розпочинаємо. Я можу відкрити, щоб у нас вже пішла якась справа. Я щиро вдячна словенській стороні і особливо пану послу. Ви слухаєте, так? Да? Почали? Хто тут у нас модерує? Почали, так? Я щиро вдячна словенській стороні за організацію, в першу чергу, у Верховній Раді України фотовиставки щодо людей поважного віку. І особливо вдячна пану послу за те, що він розпочав серію заходів в Україні, що стосується захисту людей похилого віку. Наведу на початку декілька фактів і цифр, які є в світі, які ми маємо прийняти до уваги перед тим, як вирішувати проблеми людей поважного віку. Наприклад, у США дуже багато людей після того, як вони досягають 67-65-річного віку, займаються спортом, намагаються щонайдовше вести активний вид життя. Це призвело до того, що у домах догляду за людьми поважного віку переважно знаходяться люди, це 54%, яким 85 і більше років. У Франції найбільша у Європейському Союзі тривалість життя – це 81 рік. І хоча є в світі ще дві країни, де середній вік життя 83 роки, це Японія і Марокко, якщо я правильно згадала ці країни, але Франція у євроспільноті є чемпіоном. Населення Німеччини сьогодні старіє швидше за все в Європейському Союзі. У нас більше ніж 65 років це населення складає, кожний п'ятий, це 20% населення, кожний п'ятий той, хто живе в Німеччині, це людина більше ніж 65+. У Польщі дуже потужно останнім часом розвиваються будинки догляду за людьми поважного віку. В Італії люди, яким було 60+, у 2000 році складали частку 24%. За оцінками організацій італійських, у 2050 році частка людей 60+, буде складати 42,3%. В Італії є визначення людей передпохилого віку. Це люди 55-64. А люди поважного чи похилого віку вважаються тими, хто сягнув 65-річного віку. Так само і в Австралії. Що з цих фактів ми можемо для себе взяти для того, щоб працювати із суспільними інституціями? Ми маємо для себе зрозуміти, що люди похилого віку – це не тягар для суспільства. Може, це основний висновок, який був зроблений у 2002 році з Всесвітньою асамблеєю з питань старіння населення, які прийняли Мадридський міжнародний план дій, який може бути для урядів тим планом, що робити у разі, якщо населення починає старіти. Україна теж відноситься до країн, де населення старіє. Назвуть тільки 4 проблеми, з якими потрібно працювати владі і центральним органам виконавчої влади. 2 з цих проблем відносяться до безпосередньо свідомості людини, як вона зростала. 2 відносяться до суспільства, як до такого. У нас недостатньо освітньо-професійна мобільність. Саме для того, щоб зробити українців більш мобільними, і внесений у Верховну Раду законопроект щодо іншого визначення додаткових кваліфікацій, визначення професій. І друга проблема – це дуже низький рівень інститутів і традицій самоосвіти, який ми зараз потужно наздолужуємо. Ще 2 проблеми, які у нас є, вони стосуються більше суспільних проблем. Це негнучкий ринок праці, з яким, ви знаєте, що теж Верховна Рада України почала працювати, створюючи умови, щоб ринок праці став гнучкішим. І існування в суспільстві стереотипів старіння. Оці стереотипи старіння дуже потужно вивчають науковці останнім часом. Вони створюють гіпотези, наприклад, гіпотези вирівнювання чи гіпотеза подвійного ризику. Незалежно від того, які гіпотези створюють науковці, влада
центральні органи виконавчої влади мають використовувати результати таких гіпотез для того, щоб ми створили потужний резерв для розвитку нашого суспільства, залучивши до такого розвитку людей похилого віку. Ще і до того, щоб наше суспільство було більш гуманним, бо спілкування людей похилого віку і молоді, чи людей, які досягли вже зрілої пори, призводить до того, що суспільство стає більш гуманним. Мені дуже подобається програма, яка запущена була ще недавно у Римі. В Італії донедавна не було іншої підтримки людей поважного віку, ніж виплати соціальних виплат і пенсій. Вони запустили дуже цікаву програму, коли відповідно до цієї мадридського міжнародного плану, коли допомога людям поважного віку має відбуватися не тільки за рахунок якихось виплат, соціальних виплат, але й створює інфраструктуру для допомоги вдома. Така програма називається «Нехай живуть старики». І вона організована для людей 75+. Створюється так звана мережа солідарності, до якої входять родичі, в першу чергу, сусіди, продавці сусідніх магазинів, лікарі, волонтери соціальних служб і інші люди, які всі разом намагаються створити навколо людини, яка може, за висновками в тому числі науковців, залишатися наодинці, вона створює з людини поважного віку частину нашого суспільного життя. Нам всім, хто працює в соціальній політиці, не завадить, щоб такі заходи, які створені сьогодні за ініціативою Словенії, щоб вони були у нас і проходили частіше. Саме вони дозволяють нам спілкуватися і обмінюватися досвідом, як яка країна вирішує свої проблеми. Дякую ще раз за організацію цього заходу словенській стороні. Хай нам оце спілкування принесе нові види допомоги людям поважного віку. Дякую. I'm the new appointed independent expert of the United Nations. Назначений як незалежний експерт ООН щодо прав літніх осіб. І я свій мандат отримала у травні. Він полягає в тому, що ми розпочинаємо роботу, виходячи з резолюції. Мандат незалежного експерта чітко вказує на те, що наша ціль – це закласти основи для цієї роботи, проаналізувати міжнародні засади прав людини і за права держави. Пропозиція щодо того, як скоротити ці прогалини для того, щоб забезпечити всебічні праві основи. Такі міжнародні основи можуть закладати варіанти напрямів діяльності держав для того, щоб забезпечувати права людини всіх літніх осіб. Для того, щоб виконувати цей мандат, в мене є пропозиція певних заходів. Підвищення інформованості шляхом природної консультації, складні звітів по конкретних темах. В цьому році я проводила роботу з COVID-19 і як це впливає на права літніх осіб. Я також приймала участь у дискусіях, у заходах, як цей, на національному та міжнародному рівні. Я також можу відвідувати країни, запрошені держав. Також я хочу додати, що я повністю незалежний експерт, і оскільки є обмеженість в ресурсах, то за своїм мандатом я маю прислужитися роботи незалежної групи прав літніх осіб, про яку вже казав пан посол, і ми також не маємо дублювати зусиль один одного. Я також хочу представити тепер відкриту робочу групу з питань літніх осіб. Ця група розглядає права літніх осіб, вона була на Генеральній асамблеї створена резолюція 65-182 21 грудня 2010 року. Робоча група буде розглядати наявні міжнародні засади щодо прав людини серед літніх осіб і будуть являти прогалини, як від них позбутися, включаючи розгляд, якщо потрібно, можливості розробки подальших інструментів та заходів. Цікавим також є те, що сама резолюція, яка була ухвалена у 2012-му, має назву у напрямі до всебічного та інтегрованого правового міжнародного інструментарію задля захисту гідності і прав людини всіх осіб. І що ця робота, що ця група, в принципі, робить? Це процес, який відбувається за ініціативи держав. Сама робоча група, вона на запит представляє на Генасамблеї якомога раніше
можливі елементи, які мають увійти до міжнародних правових засад для того, щоб сприяти і захищати права і гідність літніх осіб. І зараз з цим не можуть впоратись існуючі механізми, тому є потреба в міжнародному захисті. І тому ми всі маємо брати участь у роботі цієї відкритої групи як експерти, тому що ми достеменно не знаємо, чого не вистачає, що потрібно. І це не тільки держави мають робити, а й неурядові структури національного рівня, регіонального і всесвітнього. Вони мають залучатися до роботи цієї відкритої робочої групи в рамках ООН і організації справ людини до цього є дотичними і інші. Саме робоча група скликається раз на рік у Нью-Йорку на 4 дні. Бюро дбає про організаційні питання, як вже казали, Аргентина наразі головує в групі. Сам процес – це ініціатива держав, і в нас вже було 7 засідань за минулі роки, і вони не дуже були продуктивними, як очікувалося, тому що зрештою було 2 групи. Група, яка виступала за конвенцію, група, яка була проти неї. Але потім, на 8-му засіданні, робоча група змінила свій підхід, і зараз ми говоримо про різні аспекти більш глибинно. Тематичні сфери, які ми охоплювали, це дискримінація за віком, зловживання, насильство, довгостроковий нагляд, паліативний нагляд, соціальний захист. Так, тільки не всі в один канал, прошу. Навчання протягом всього життя. І, як ми бачимо з даних, вони повністю не можуть владнати всі питання, які відносяться до насильства проти людей похилого віку. В деяких випадках ми маємо недоліки, і вони доволі на загальному рівні розглядаються, і тому на рівні урядів, держав, груп з адвокації це розглядається так детально. За останні роки існуючі механізми в рамках ООН, зокрема, органи, які відують угоди на ООН, не змогли приділити більше уваги справам в плані прав людини. Наразі можемо розглядати, особливо після того, як ми побачили пандемію, і вона побачила, що недостатній захист отримує ці особи. Всі зрозуміти, чи нові нормативні інструменти то дадуть нового поштовху в зусиллях краще захистити права людини, літніх осіб. Ми можемо знайти також інші варіанти рішення, якщо хтось краще щось вигадає. Інші спеціалізовані угоди існують на рівні ООН, на регіональному рівні. Вони показують, що такі угоди можуть також посприяти в реалізації прав і гарантій, і що це також буде відноситись до нових інформативних інструментів, які стосуються прав особи літніх людей. І в цій відкритій робочій групі ми будемо розглядати доступ до правосуддя, до права працювати, право доступу на ринок праці. Я хочу додати, що мій перший звіт, який я відправила на Генасамблею, стосується COVID-19 і як це впливає на права людини, літніх осіб. Я хочу вам сказати про те, що було б непогано, якщо більше організацій громадянського суспільства поділилися практичним досвідом на цій групі в ООН і працювали б над правами всіх осіб на національному рівні. Я очікую варіантів роботи з вами в різних контекстах і хочу подякувати вам за увагу. Я думаю, що нам потрібно брати слово відповідно до порядку денного. Я не знаю, де модератор у нас. Хто є модератор? Аби не було Третьякова. Я думала, що в мене тільки вступне слово, і тому я не готова, в мене нема порядку денного. Якщо буде ваша ласка, хто наступний, а я зараз зорієнтуюся як модератор і надам тоді за порядком денним наступним. Будь ласка, хто наступний?
у мене порядку денного немає. Пані Галино, за проєктом Цимбалюк Михайло Михайлович, а потім Королевська Наталія Юріївна, однак я їх не бачу сьогодні з нами. Свою камеру, не? То, мабуть, тоді, Анастасія, може я вас попрошу промодерувати? Ви не будете проти, ні, надавати слово, бо у вас поряд ще документи, мені потрібно їх роздрукувати. Добре. Дякую вам. Наступна до слова Елена Летісія Мікусінський, надзвичайний повноважний посол Аргентинської Республіки, якщо вона зараз з нами на зв'язку, прошу. Дякую на місце амбасадора Пізнішнього Южноафрицького Грунева. Тоні, він не українець. Доброго дня, шановне панство. Дякую за запрошення. You hearing me? Yes, ви мене чуєте? Чуємо. Доброго дня, шановне панство. Дякую за запрошення прийняти участь у конференції. Мої особливі вітання пані депутатці Галини Третьяковій, його високоповажності послу Словенії пану Томашу Ментіну, його високоповажності послу Південно-Африканської Республіки пану Андрею Гренвальду і та незалежному експерту ООН з прав людини пані Клауді Малер. Хочу освітити національну панораму моєї країни у питанні захисту прав літніх людей. I will switch to English. By the year 2050, older persons will be the highest growing age group. Літні особи будуть складати по всьому світу саму зростаючу вікову групу. За оцінками, в 2019 році, що вийшла в нового року, Департамент ООН з економічних та соціальних справ це зробив. Так от там сказано, що кількість осіб, яким буде 80 років та більше, за оцінками буде втричі більше, 134 мільйони їх у 2019-му, потім стане 427 мільйонів у 2050 році. Тому не буде можливості досягти сталості і розвитку на перспективу, якщо ми не будемо брати до уваги саме швидко зростаючу соціальну групу. І тоді вже можемо думати про стратегію розвитку. Вона має включати цю групу як активних людей і так званих факторів змін. Я хочу також послатися на аргентинську ситуацію. Ми ратифікували в законі 360 міжамериканську конвенцію щодо захисту прав людини, включаючи літніх осіб, і там є конституційні положення, і в принципі там є закликання, щоб національні держави та провінції брали б до уваги цих літніх осіб, які підпадають під дію закону. Оце міжамериканська конвенція щодо захисту прав людини літніх осіб закладає в 9 статті право на безпеку і життя без будь-якого насильства. Сама стаття визначає, що літні особи мають право жити без насильства, без надбалого ставлення до себе. В рамках цієї конвенції насильство проти літніх осіб розглядається як будь-яка дія або поведінка, яка наносить шкоду фізично, сексуально або психологічно похилій людині. І це може проявлятися в публічній або в приватній сфері. Аргентина на своєму вітчизняному рівні в рамках своїх регулятивних положень створила на рівні Міністерства соціального розвитку національний директорат з політики по всіх літніх особах. Аргентина також вживає програми щодо сприяння належного ставлення до літніх осіб. Для цього є резолюція 1746, яка в 2012 році з'явилася. І це вважається як політичний напрям для дій, які спрямовані не тільки для того, щоб запобігти, але також, щоб розвивати
випадки, коли було насильство, надбали ставлення до літніх осіб по всій країні, і також для того, щоб будувати культуру належного ставлення до цих людей із збереженням всіх їх прав. Призначення такої програми, яка проводиться кожного року з 2012 року, полягає в тому, щоб чітко виразити на національному рівні все це серед провінцій, муніципалітетів, організацій громадянського суспільства. Це посприяє належному ставленню до літніх осіб, виходячи з прав людини. Сама кампанія в поточному році спрямована на тому, щоб працювати над належним ставленням до літніх осіб, і всі спільноти мають зазирати у контекст поточної пандемії COVID-19. У мене є ще певні додатки, які можу вам представити після заходу. І там прописані конкретні види заходів, які уряд моєї країни вживає протягом пандемії. Дякую вам за увагу. Дякую, пані Єлена Летісія. У нас з'явився на зв'язку Цибалюк Михайло Михайлович, народний депутат України. Михайло Михайлович, ви на зв'язку? Так, на зв'язку. Будь ласка. Підключитись. Дякую, Олена Миколаївна, шановні панові посли, народні депутати, учасники круглого столу. Я долучаюсь до подяк від голови комітету Олени Миколаївни, яка озвучила. Я також вважаю, що це дуже поважна ініціатива обговорити таку непросту проблему, як перебування пенсіонерів, людей літнього віку в геріатричних пансіонатах в Україні. За статистикою, більше 50 тисяч таких осіб перебуває, а потреба в рази більше. Справді, як сказала Галина Миколаївна, дуже важливо, щоб громадянське суспільство змінило психологію відношення до перебування таких осіб в місцях, в пансіонатах. З іншого боку, дуже важливо, щоб усі усвідомили, що це пансіонати не, як кажуть, добування віку, а що це саме місця, де особи літнього віку можуть проводити свій час і продовжувати продуктивно жити. Більше того, потребує реформування ця система в Україні, тому що це радянська модель, яка себе віджила. Потрібно дати можливість створити законодавство, щоб до цих пансіонатів, їх створювати могли приватні структури. За прикладом багатьох європейських держав, і в тому числі і Сполучених Штатів, коли саме утримання таких будинків є в тому числі і приватною справою, і прибутковим бізнесом. Ми вважаємо, що потрібно змінити законодавство, щоб все-таки насамперед захистити тих людей, які сьогодні потребують такої допомоги. Насамперед змінити, крім психології, ще змінити їх назву. Бо це за різними прикладами штатів у Сполучених Штатах Америки, що це вони називаються просто або будинки з допомогою проживання, в перекладі називаються заклади проживання з догляду. З доглядом. Це надзвичайно є важливо. Крім того, потрібно сприяння і органів місцевої влади, щоб приватний бізнес прийшов туди. Це і пільгове оподаткування, це виділення землі для будівництва таких закладів тощо. Крім того, також важливо, щоб на державному рівні був створений законопроект, який дасть можливість, щоб ці люди могли приймати родичів, щоб це місце було справді, щоб приходили відвідувачі, щоб могли відвідувати їх родичі, щоб це не було місцем проживання тільки тих осіб, які взагалі втратили контакт з родиною. Це є надзвичайно важливо. Більше того, на законодавчому рівні слід передбачити, щоб ці особи також могли покидати ці будинки на тимчасовий час і відвідувати своїх родичів за місцем їхнього проживання. Справді, європейський світовий досвід говорить про те,
що є найкращі взірці, і Україні потрібно вчитися. І я думаю, що в нашому комітеті, як і сказала голова пані Третьякова, ми готові до такої дискусії, щоб саме на законодавчому рівні вибудувати ту модель, яка буде адаптована до українського суспільства. І я впевнений, що це буде далеко не 50 тисяч тих осіб, які справді, заслуживши достойну зрілість, будуть проводити там час з користю. Дякую за ініціативу і готові до дискусії. Дякую, Михайло Михайлович. До слова запрошується Андрей Йоханес Груенвальд, надзвичайний повноважний посол Південно-Африканської Республіки в Україні. Будь ласка, підготуватися Лібідцов Борис, заступник міністра соцполітики. Будь ласка, пан Андре. Місіс Чеймен, шановні пані голову, шановні гості, члени парламенту, учасники, дипломатичні представники, пані та панове, вітаю вас і дякую вам дуже за те, що ви зорганізували таку онлайнову конференцію і запросили Південну Африку. Нас в країні похилі, люди похилого віку розглядаються як щось позитивне для родини, для суспільства. Старий вік – це вік мудрості, і багато представників Африки від, серед похилого віку людей, вони відіграють провідну роль в різних організаціях та в родинах. Що коли були колоніальні роки апартеїд, то ці люди відігравали ключову роль у збереженні родин. Багато молодих людей жили в містах, а похилі люди жили в селах і таким чином дбали про дітей. Також літні люди, вони дбають про дітей і про комунікацію. На сьогодні в Африці є велика кількість людей похилого віку на континенті. За оцінками ООН, з 2009 до 2050 населення країни, яким буде зі 50, на 14% зросте. І багато інших країн має такі ж недоліки, як нерівність, безробіття та бідність. У Південній Африці люди похилого віку складають 8,1% від загального населення. Культурні, економічні напрями в країні означають, що багато цих осіб мешкають з родинами, хоча ця тенденція змінюється потрохи, тому що не всі родини зараз традиційні. Також ми бачимо, що більшість людей похилого віку, приблизно 76,2%, тобто більше 3 мільйонів, живуть за межею бідності, 3,1 мільйонів вони отримують виплату з віку. І також є люди, які входять до інших організацій, і вони залежать від державної системи забезпечення та допомоги. Наша соціальна програма соціального захисту охоплює багато цих громадян. У нас є 18 мільйонів осіб, серед яких багато літніх. Соціальний захист через такі гранти, єдина допомога літнім особам. Є також мігранти, діти, батьки-одиночки. У Південній Африці відпрацьована система їх захисту. Також є багато випадків, коли ці люди можуть використовувати гранти з віку для того, щоб придбати життя. І ця система використовує також статистику з безробіття. Тобто багато молодих людей на сьогодні залежать від своїх батьків. І люди літні продовжують бути основою родини. Ми вважаємо, що всі ці люди вразливі. І це впливає на те, як живе молодь. І в реальності ми бачимо, що життя молодих та похилих людей пов'язане поміж собою дуже сильно. І без такої взаємодії не може функціонувати суспільство. Тому ми беремо собі відповідальність за захист прав літніх осіб. І для цього створюються праві основи, які створюють відповідальності, щоб урядові партнери могли захищати права цих людей. Уряд враховує демографіку, віку свого населення від часу до часу. Тому є можливість якраз скласти план і захистити права цих осіб. Тому що старіння – це є натуральний біологічний процес. Вікові зміни можна передбачити, під них можна адаптуватися, щоб ці люди жили здоровим, нормальним, активним життям. Нещодавно ця настала пандемія і COVID-19. Роль
літніх осіх стала ще більш провідною, тому що багато з них дбають про захворілих родичів. У Південній Африці кожна п'ята особа ВІЛ-інфікована, і це дуже впливає на ситуацію в країні. В країні ми маємо 3,7 мільйонів бездомних і безбатькових дітей, і вони їх вирощують дідусі та бабусі, принаймні в нас це так. Багато людей літнього віку бають про дітей, включаючи дітей, які мають туберкульоз, COVID-19 або навіть ні. Зміни в соціальній політиці в Південній Африці привели до того, що зараз люди стали основним ресурсом країни. Конституція каже, що всі в нас рівні перед законом і мають рівне право на захист та зв'язки за законом. Дев'ятий розділ говорить, що жодна особа, включаючи приватні державні компанії, не може підпасти під дискримінацію, пряму та непряму, з боку іншої особи, включаючи гендер, релігію, расу, соціальне становище і вік. Отже, ми говоримо про права, і другий розділ нашої Конституції про це свідчить. Щодо літніх осіб, є задача забезпечити їх добробут, забезпечити їх, унебезпечити. Отже, в Південній Африці є варіанти створення, варіантів рішення цих проблем, і ми для цього створили політичний курс, є законодавство, яке спирається на пріоритети міжнародного плану дії старіння, а також є африканське об'єднання щодо старіння. І цей політичний курс спирається на права, і він було працьований у 2005 році, знову-таки він відповідає мадридським принципам. Також у нас прийнятий був закон у 2006 році, який сприяє захисту, захищає статус, права, добробут літніх людей, їх захищеність. І так, це важливий закон, який дбає про захист людей літнього віку, і за порушення його є велика кара. Також ми виконуємо міжнародні угоди, ми маємо таким чином ще краще захищати права літніх осіб. Континентальні та міжнародні рівні закликають наш уряд приймати подібні закони, які на міжнародних термінах, для того, щоб подбати про всі форми надбалого ставлення до літніх людей. Це все закладено, власне, в мадридських принципах. Вже на сьогоднішній час наш уряд дбає про права літніх осіб, тому що в нас не дуже ефективна система охорони здоров'я, але ми прагнемо покращення якості життя, щоб літні люди залишалися захищеними в рамках спільнот. На рівні організації громадянського суспільства у нас є форум літніх осіб, який відстоює права літніх осіб. Partnerships have been forged with government department and key stakeholders. Рухатись далі в цих напрямах. І є урядові департаменти, основні учасники, які дбають про захист літніх осіб. Ми забезпечуємо права літніх осіб і проводимо інформаційні кампанії для того, щоб пояснити всім, що це таке, всі спільноти, щоб знали, що це таке, і проводимо день боротьби з недбалим ставленням до цих людей. Є національний день похилих людей, є також у 2019 році була проведена акція, яка була присвячена підвищенню рівня поінформованості про важливість літніх осіб. Є також надбання в цій діяльності в нас. Ми прийняли знов-таки закон про захист літніх людей у 2015 році. Задум був оцінити ситуацію і зрозуміти, чи ми повністю виконуємо те, що закладено в мадридських принципах. Є протокол про права літніх осіб в Африці, він був ухвалений на 26-му саміті в 2016 році в Адіс-Абебі, в Ефіопії. І цей протокол зараз виконується. Він ще не підписаний, ратифікований 15 країнами-членами. Отже, Південна Африка знаходиться в процесі підписання та ратифікації цього протоколу. І ми зараз головуємо в Африканському Союзі, і ми маємо бути зірцем для всіх. Всі ці ініціативи призведуть до того, що права літніх осіб будуть поважатися і захищатися. Африка готова допомогти Україну допомогу в цьому, і всі ми до цього прагнемо. Дякую вам за увагу. Надзвичайний повноважний посол, дякую надзвичайно всім послам за те, що ви висловили, коротко познайомили нас із досвідом ваших країн. Переходимо тепер до обговорення, що відбувається у нас в Україні. Я запрошую до слова Лібіцова Бориса, заступника міністра соціальної політики, і підготуватися Тишкевич Олена. Будь ласка, пане Борисе, ви на зв'язку? Доброго дня, Олена. Нас чути. Вітаю всіх.
Так, вітаю. Вітаємо всіх запрошених, вітаємо повноважних послів Словенії, Південно-Африканської Республіки, Аргентини, народних депутатів. Дуже дякуємо за запрошення, тому що питання, яке сьогодні проговорюється на круглому столі, захист прав осіб похилого віку, це дуже важливе і важливе для нас, для Міністерства соціальної політики. Політика держави щодо захисту прав людей похилого віку ґрунтується на положеннях Конституції України, законів України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про соціальні послуги, про місцеве самоврядування в Україні, про місцеві державні адміністрації, акти президента України та Кабінету міністрів України. Довідково, нині в Україні проживає понад 9,5 мільйона осіб старше 60 років, що складає п'яту частину населення України, а в селах це третя частина населення. Очікувана тривалість життя становить 66 років для чоловіків та 76 років для жінок. Наразі Україна є однією з найстаріших країн світу, де частка людей похилого віку в структурі населення зростає високими темпами. Відповідно до національного демографічного прогнозу, до 2025 року частка осіб старше 60 років складатиме понад 25%. Осіб у віці понад 65 років і старше 18%. А до 2030 року, по прогнозам, більше ніж 26% і 20% відповідно. Ці прогнози свідчать про необхідність удосконалення соціально-економічної політики з урахуванням демографічних тенденцій. Державна соціальна політика стосовно громадян старшого покоління в Україні повинна бути орієнтована на посилення правового захисту громадян похилого віку, забезпечення гідного рівня життя літніх людей та надання необхідної підтримки громадянам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Сприяння підвищенню ролі сім'ї в догляді за людьми похилого віку, організації ефективного соціального обслуговування літніх людей, надання психологічної допомоги, сприяння трудовій зайнятості літніх людей, забезпечення рівнього доступу літніх людей до програм і систем професійної орієнтації, підготовки та перепідготовки. З метою забезпечення адаптації суспільних інститутів до подальшого демографічного старіння урядом схвалено стратегію державної політики з питань здорового та активного довголіття населення на період до 2022 року. На виконання плану заходів з реалізації стратегії Міністерства соціальної політики з метою оптимізації нормативно-правових актів щодо соціального захисту ветеранів праці та осіб похилого віку, створення умов для їхнього здорового та активного довголіття, проведено аналіз виконання закону України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні. За результатами аналізу виявлено низку питань, що потребують удосконалення. Зокрема, законодавче визначення віку, це дуже важливо, з якого особа відноситься до громадян похилого віку, пільги надання медичної допомоги. З метою урегулювання цих питань розроблено проєкт закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо соціального захисту осіб похилого віку, який направлено на правову експертизу до Міністерства юстиції. На виконання плану заходів з реалізації стратегії на базі інституту запроваджено навчання соціальних працівників, соціальних робітників. За підтримки міжнародної організації ЄС, за участі громадських організацій розроблено відеоролики щодо догляду за громадянами похилого віку, які страждають на деменцію. Розпочато роботу щодо створення системи захисту прав громадян похилого віку, зокрема, щодо їх майнових прав. Важливим є питання залучення громадян похилого віку до різних активностей. Вони все більше хочуть бути самостійними, займатися собою, передавати свій досвід і знання. Свідчення цього є діяльність пенсіонерів-волонтерів з надання допомоги учасників АТО хворим дітям, проведення різноманітних свят. Так, в Україні створено громадські організації, які залучають громадян похилого віку до волонтерської діяльності. Крім того, громадськими організаціями проводяться спартакіади, це теж дуже важливо, для людей похилого віку. Організовуються туристичні виїзди, в тому числі до інших країн.
Основною складовою системи соціального захисту населення в Україні є пенсійне забезпечення. Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що розмір пенсії кожного пенсіонера визначається індивідуально, залежно від набутого ним страхового стажу та отриманої заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, у тому числі для осіб з інвалідністю. При цьому законом передбачено перерахунок пенсії надбавок та підвищень у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму. Відповідно до частини 2 статті 42 вищезазначеного закону, для забезпечення індексації пенсії щороку проводиться перерахунок пенсії шляхом збільшення показника середньої заробітної плати. Щомісячну компенсацію виплати особам старше 80-річного віку в розмірі 500 гривень в межах розміру середньої заробітної плати, яка враховується для обчислення пенсії за 2019 рік. Також була зроблена одноразова грошова допомога у розмірі 1000 гривень окремим категоріям населення. Крім того, згідно з постановою з 1 травня 2020 року перераховано пенсії із застосуванням коефіцієнта збільшення показника середньої заробітної плати. Встановлено найменшу пенсійну виплату для всіх осіб, які мають тривалий страховий стаж 30-35 років, відповідно для жінок та для чоловіків. Відповідно до закону України про державний бюджет України на 2020 рік передбачено підвищити розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, довідково. Станом на 1.04.2020 року пенсію в органах Пенсійного фонду України, це важлива інформація, отримають 11 268 осіб. Середній розмір якої складає 3170 гривень. Верховною Радою України 2 червня 2020 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій для окремих категорій осіб, яким внесені зміни до Закону України про державну соціальну допомогу, які не мають права на пенсію та особам з інвалідністю, щодо встановлення щомісячної державної соціальної допомоги на догляд одиноким пенсіонерам, яким виповнилося 80 років та більше. Вкрай важливим в нашій країні є програма житлових субсидій. Залишається головним механізмом забезпечення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Через програму житлових субсидій держава компенсує сім'ям витрати на оплату житлово-комунальних послуг у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів користування житлово-комунальними послугами. Обов'язкова частка плати за житлово-комунальні послуги визначається для кожної сім'ї залежно від розміру середньомісячного сукупного доходу в розрахунку на одну особу. Що менше доходу, то менше є обов'язковий відсоток платежу. Постанова Кабінету Міністрів України від 1.10.14 за номером 505 затверджено порядок надання щомісячної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Це теж є така програма, вкрай важлива. Найменш важливим напрямом соціального захисту людей похилого віку є соціальне обслуговування, надання соціальних послуг. Наразі в Україні діють 667 територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг. 129 центрів надання соціальних послуг, яким протягом 2019 року було обслуговано 1,2 мільйони осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Далі. Для соціальних осіб похилого віку впроваджуються такі соціальні послуги, зокрема, хотів би наголосити. Соціальна педагогічна послуга отримують 53 тисячі осіб. Паліативний догляд за місцем проживання – 129 осіб. Догляд вдома осіб з психічними розладами. Отримують послуги 728 осіб з числа людей похилого віку. Денний догляд для осіб з інвалідністю – 2000 осіб. Транспортні послуги. Також вкрай важливо є стаціонарний догляд надання інтернатними установами системи соціального захисту населення. Сьогодні в Україні діє 91 будинок-інтернат для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, геріатричні пансіонати, пансіонати для ветеранів війни та праці, в яких проживають 12 тисяч осіб. 64 будинки-інтернати для людей похилого віку та осіб з інвалідністю, в яких проживає 7 тисяч осіб. 24 пансіонати ветеранів війни та праці, в яких проживає 4,9
9 осіб. Це довідково стосовно того, що у нас відбувається з нашими закладами. Також хочу повідомити Верховну Раду України прийняти закон України про соціальні послуги, який вступив в дію 1.1.2020 року. Передбачається перегляд загальних підходів до надання соціальних послуг. Реалізація закону забезпечить адресність та доступність соціальних послуг, відкритість та конкурентність, розширення кола надавачів соціальних послуг, реформування місцевого самоврядування у сфері надання соціальних послуг, удосконалення адміністрування соціальних послуг. От ці такі питання, які ми відпрацьовуємо в міністерстві. Дякую, пане Борисе. Задам вам таке каверзне питання. Я вже сьогодні двічі наголосила про гуманізацію суспільства і про те, що люди поважного віку можуть допомогти нам в цьому гуманізації. Скажіть, будь ласка, коли ми позбавимося цього терміну, який ми використовуємо до людей, прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, він якось так припечатує людину, яка досягла 55-60-річного віку, бо в ринкових умовах, здається, кожна людина має право обміняти свою роботу, свої навички, свій досвід на якусь оплату, на якусь роботу. А оцей прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, який ми використовуємо для людини, яка досягла пенсійного віку, і він начебто нас, так знаєте, припечатує. От все, ти вже непрацездатний. Дуже дякуємо за запитання, Іван Миколаївна. Зі мною присутній мій колега, заступник міністра Музиченко Віталій Володимирович. Дякую. Колеги, вітаю всіх на круглому столі. Дякую, Галина Миколаївна, за запитання. Влучне і правильне запитання, тому що питання взагалі прожиткового мінімуму, як ми знаємо, в нас в державі, воно не те, що назріло чи перезріло, його потрібно терміново вирішувати. І один із підходів, власне, вирішення питання прожиткового мінімуму, крім методологічних засад, крім його реальних і фактичних показників, ми говоримо ці певні диференційні підходи щодо його визначення. Ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас в державі встановлено окремо прожитковий мінімум для дітей до 6 років, від 6 до 18, працездатних осіб. І, як ви вже наголосили, це прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність або працездатність. Але сам факт того, що людина набула певного стажу роботи, віку досягла, не говорить про те, що людина не може і не хоче в подальшому проводити активну діяльність, в тому числі шляхом залучення до праці. Тому одним із варіантів ми підтримуємо позицію, що може бути встановлення одного прожиткового мінімуму, який буде регламентуватися незалежно від того, якого віку чи соціального статусу ця особа є. Він має відображати, звичайно, набір тих витрат, які необхідні організму людини для того, щоб нормально функціонувати і відтворюватись в тому суспільстві, в якому він проживає. Тому це надзвичайно важливе питання для того, щоб ми уніфікували підходи і не говорили, що ми зменшимо розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб в сьогоднішньому контексті, тому що в них є безплатний проїзд, припустимо, чи інші якісь преференції. Це правильно для того, щоб ми відходили від надання певних преференцій чи пільг і давали можливість цим людям продовжувати самореалізуватися і мати активне і достойне життя стільки, скільки вони хочуть, а не визначено законодавством. Дякую, пане Віталію, за розлогу таку відповідь. До слова запрошується Тишкевич Олена, радниця з правових питань представництва управління Верховного комісару ООН у справах біженців в Україні. Будь ласка, пані Олена, ви на зв'язку? Так, я на зв'язку. Дякую вам дуже. Дякую, шановні колеги, за запрошення на цей круглий стіл. І оскільки я тут представляю ВКБ ООН, я хочу використати цю можливість, щоб розповісти про поточну ситуацію з виплатою пенсій внутрішньопереміщеним особам та особам, постраждалим внаслідок конфлікту, якими опікається у ВКБ ООН, як в силу свого мандату, так і в силу особливостей своєї діяльності в Україні. Внутрішнє переміщення тримає вже сьомий рік. І ми всі добре пам'ятаємо, як люди приїжджали на вокзали, як вони відчували біль і зацікавлення. З того часу, на жаль чи на щастя, спливло дуже багато води. Було створено систему, за якою особа може отримати свою пенсію, тільки отримавши довідку ВПО та проходячи додаткові перевірки. Соціальні працівники постійно перевіряють присутність вдома. Треба приходити до банку для фізичної ідентифікації.
І окрім цього, існує перехресна перевірка списків від Державної прикордонної служби та Служби безпеки України щодо того, скільки днів особа перебувала на територіях поза урядовим контролем. Відмовитися від довідки ВПО фактично неможливо, оскільки це фактично означає шлях до припинення пенсійних виплат. Постанова номер 788, яка була прийнята в серпні 2019 року, на жаль, виявилася лише косметичним ремонтом. І якщо особи зареєстровані місце проживання на непідконтрольних уряду територіях, навіть якщо вона проживає понад 10-15 років, скажімо, в Києві, в Львові, в Одесі, в Дніпрі, все одно вона має проходити всі процедурки та перевірки, які призначені для ВПО. А якщо особа повернулася на покинуте місце проживання, на жаль, це означає повне припинення пенсійних виплат. Оскільки це питання, на жаль, не нове, вже було напрацьовано окремі рішення. В Верховній Раді України реєструвалося декілька ініціатив, останній з яких – це законопроект 2083-Д, який розроблявся за участю міжнародних та громадських організацій. Ми підкреслюємо, що наразі головна потреба – це відв'язати довідку ВПО від отримання пенсійних виплат. Тим самим надавши особам, які перемістилися і проживають на підконтрольній території, можливість отримувати пенсію так само, як і іншим громадянам, які не мають досвіду внутрішнього переміщення. Дуже важливо забезпечити те, щоб не було перевірок тільки тому, що людина є переселенцем або переселенцем. Це можливо за повного вилучення вимог реєстрації як ВПО в процесі оформлення або подальшого отримання пенсії. Для жителів окремих районів Донецької та Луганської областей має бути окремий порядок, до якого вони будуть приїжджати на підконтрольну територію, проходити там регулярну процедуру ідентифікації та отримувати кошти у відділеннях банку, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Також важливо, що серйозний вплив на ситуацію літніх переселенців спричинив спалах коронавірусу. Цей вірус не зважає на прописку чи місце проживання, він набирає жертв та територіальної ознаки. Пенсіонери віком від 60 років за замовчуванням перебувають у підвищенні групи ризику у разі ускладнень та смертності, якщо ці особи інфікуються. Саме тому Верховною Радою України та Кабінетом міністрів України було прийнято рішення про скасування перевірок, що потребують фізичної присутності, а також автоматичного нарахування пенсій соціальних виплат на час карантину та протягом 30 днів після його завершення. Ми вже бачимо, що це зменшило навантаження як на людей, яким не потрібно фізично відвідувати відділення пенсійного фонду та управління соціального захисту, так і на працівників пенсійного фонду та управління соціального захисту, оскільки вони не мають проводити перевірки в умовах як обмежених людських, так і фінансових ресурсів. Особи, які мають довідку ВПО і проживають на підконтрольній території, отримують свою пенсію автоматично. І система, як ми бачимо, не зламалася. Хочу наголосити, що кредо гуманітарних організацій, як міжнародних, так і національних, які працюють в найгарячіших точках світу, це пошук можливостей у кожному випадку. Можливо, саме спалах COVID-19 по всьому світу допоможе вирішити одне з питань конфлікту, яке дуже болюче. І УВКБ ООН підтверджує свою готовність надавати експертну підтримку у подальшому пошуці законодавчих рішень. Дякую вам за увагу і дякую вам ще раз за організацію конфлікту. Дякую, пані Олена. Це приклад прямої дискримінації. Ми про це говорили. Я думаю, що пізніше ще про це скажуть і Одінцова Анастасія, може ще і пані Вершинина. А зараз надає слово Степаненко Олені, представнику Повноваженої Верховної Ради України з прав людини з дотримання соціальних та економічних прав. Будь ласка, пані Олена, ви на зв'язку? Да, дякую, шановні колеги, вітаю всіх на заході і дякую організаторам цього круглого столу за таку можливість обговорити і привернути увагу саме до проблем забезпечення прав осіб похилого віку в Україні. Я хочу сказати, що найбільш звернень до уповноваженого з прав людини від громадян, які скаржилися на незадовільний соціальний захист, саме приходили майже 63%, це саме у сфері соціальних прав, на недотримання прав у сфері соціального захисту. І серед тих звернень найбільше нарікання громадян були на незабезпечення права на достатній життєвий рівень, про це вже ми казали, про цей прожитковий мінімум, який вдвічі менший, ніж фактичний
прожитковий мінімум. Крім того, громадяни скаржаться і на рівень пенсійного забезпечення, який є досить низьким, на якість соціальних послуг та доступність до цих соціальних послуг. Крім того, на право на призначення житлових субсидій, право пенсіонерів за віком на пільговий проїзд, право на охорону здоров'я та медичну допомогу. Я не буду зупинятися на всіх цих аспектах, хочу тільки прокоментувати ті, які були для нас, для уповноважених, найбільш актуальними під час пандемії і COVID-19. Я хочу сказати, що в умовах пандемії урядом було призначено громадянам цільову виплату 1000 гривень. Що з нею сталося? До нас почали надходити скарги громадян, які перебувають підопічні в інтернатах. Вони скаржилися, що замість 1000 вони отримали всього 250 гривень, а 750 гривень пішло на утримання установ, в якій вони знаходяться. І саме за втручання уповноваженому Мінсоцполітики разом з Пенсійним фондом внесло постанови до зміни до постанови Кабінету міністрів і поновлено право громадян на утримання саме 1000, яка була надана як цільова допомога громадянам пенсійного віку в умовах пандемії. Крім того, я хочу сказати, що уповноваженим постійно здійснюється моніторинг дотримання встановлених державою пільг для громадян. Саме ми промоніторили, а як дотримуються з 2016 року права громадян на отримання пільгового проїзду. Ну, для наших закордонних колег хочу сказати, що ці пільги встановлені на рівні державному. Але 2016 року оплата цих пільг була фактично передана органам місцевого самоврядування. І що ми встановили? Що під час пандемії, під час COVID-19, або рішеннями міських рад, або рішеннями комісії з ліквідації наслідків техногенних катастроф, аварії, епідемії, пандемії, в деяких містах і регіонах України фактично було скасовані пільги громадян, пенсіонерів за віком, чорнобильців, інших пільгових громадян. Ну, зараз ми кажемо про громадян, які вже досягли пенсійного віку, на проїзд у громадському транспорті. Коли ми звернулися до мерів цих міст, до керівників комісій, і вони опрацювали ще питання, з якими до них звернулися уповноважені, підстави і аргументи. У 6 регіонах України, хочу зазначити, цими комісіями та міськими радами були скасовані прийняті попередні свої рішення щодо скасування пільг, тобто встановлення обмеження щодо часу, наприклад, коли пенсіонери могли б рухатися містом, але встановлення таких, але скасування таких пільг, і ми дякуємо тим мерам і головам комісії з ліквідації техногенних і епідемічних наслідків, які прислухалися до уповноваженого і скасували такі незаконні рішення. Крім того, я хочу сказати, що вже Мінсоцполітики зазначило в своєму виступі про низький рівень пенсійного забезпечення. Так, і ще не сприяє тому, що людина, коли отримує пенсію, пропрацювавши, там жінка 30 років, чоловік 35 років, отримує пенсію зараз 1 липня не менше ніж 1712 гривень, ще вимушена фактично працювати додатково. Да? Але пенсійне забезпечення після того не стимулює цю людину йти працювати легально, на жаль. І ця людина йде і працює в сфері незадекларованої праці. Крім того, зараз ми стикнулися з такою ще дискримінацією, яка відбувається по відношенню до вчителів, які досягли вже пенсійного віку. І дивіться, що відбувається. Законом про повну середню освіту встановлено, що вчитель, який досяг пенсійного віку, він має бути переведений керівником середньої школи на роботу за трудовим договором або на рік, або потім на 3 роки. Але коли законодавець, мабуть, або той, хто був ініціатором цього закону, мабуть, не врахували, що пенсійний вік він наступає не тільки в 60 років, але й жінки, які народили 4 і більше дітей, 5 і більше дітей, і мають право вийти раніше на пенсію. Тобто до нас зараз до уповноваженого звертаються жінки, вчителі,
які 55 років мають вік, 56 років, а їх вимушено переводять на роботу за трудовим договором терміном на рік. Ми вже зробили попередній висновок, що тут є ознаки дискримінації за віком, і зараз уповноважений вивчає аргументи для того, чи є підстави звернутися до Конституційного суду щодо дискримінації вчителів саме за віком. Крім того, є дуже велике ще питання, і воно теж потребує законодавчого врегулювання, і я ще раз звертаюся до наших народних депутатів, звернути на це увагу, привернути до цього увагу. Це те, що дуже багато у нас в Україні, на жаль, заборгованості по заробітній платі. Зараз вона наліковує більше 3 мільярдів гривень. І є такі, вже до нас звертаються люди, які зараз виходять на пенсію і каже, що у них не вистачає до врахування до стажу, не сплачено роботодавцям за них страхових внесків рік, два, три роки, але люди про це не знали. Вони думали, що якщо у них була трудова, якщо їм сплачувалася заробітна плата, вони думали, що рахувалися пенсійний стаж. А зараз вони фактично позбавлені врахування цього пенсійного стажу. Тому ми ще просили б і до цього привернути увагу. Крім цього, Мінсоцполітики ще зазначала про стратегію активно та здорове довголіття. Так я хочу вам сказати, що в 2019 році секретаріат уповноваженого здійснював моніторинг виконання цієї стратегії органами місцевого самоврядування. І ви знаєте, коли наші працівники приходили і запитували в ОТГ, в міських радах деяких, і після того, як вони про це почули, вони почали розробляти план заходів на виконання цієї стратегії. І я хочу сказати, що захист осіб пенсійного віку не обмежується тільки конкурсами і спартакіадами. Це має бути гідне до них ставлення, забезпечення ендопротезуванням, забезпечення медичними виробами, які дозволяють їм гідно себе відчувати, коли вони стомовані, хворі. А я хочу вам сказати, що відсутність недофінансування постійно медичної галузі сприяє тому, що люди похилого віку не можуть себе відчувати гідно, бо вони не можуть рухатися. Не забезпечена доступність осіб з інвалідністю. Ну, тобто є дуже багато питань, які дуже прошу звернути увагу і урядовців, і в тому числі дуже дякую народним депутатам за будь-які ініціативи, які б сприяли покращенню захисту прав осіб пенсійного віку. Ми готові постійно до цього долучатися і співпрацювати. Дякую. Дякую, пані Олена. Ми звертали окрему увагу на те, що під час прийняття закону про середню школу, на те, що такі контракти є. Ну, я особливо розмовляла з Юлією Гришиною. Я думаю, що нам потрібно там вносити зміни до цього закону. Ну, така в мене думка наразі сформовується. Хоча мені наголошували про те, що це досвід за кордон і досвід європейський. Але ну, треба дивитися на те, який там, в яких країнах, який пенсійний вік. Це там мова йде про 65-60 сім, може навіть і старші люди. Да? Так от там практика, як мені наголошували в комітеті з освіти, що там практика укладання саме щорічних контрактів, бо людина не завжди, ви знаєте, що там школи побудовані трішки за іншою системою, набір вчителів відбувається за іншою системою, то може воно там і якось прижилося. Да? А от те, що стосується у нас, треба це влаштувати. Дякую, що ви наголосили ще раз на цій проблемі і на проблемі щодо заборгованості заробітних плат. У нас теж йде потужна дискусія в комітеті. У нас 12:20, в мене прохання до наступних виступаючих дуже чітко формулювати думку, щоб ми почули всіх. Вершинина Валерія, менеджер програми радних з питань ВПО. Підготуватися Бедриченко Олександр, Дніпропетровська міська рада. Будь ласка, пані Валерія. Усім доброго дня. Я дуже дякую за те, що сьогодні вже підіймали тему внутрішньопереміщених осіб, тож я не буду повторюватися. Я просто хочу привести кілька цифр для візуалізації. Станом на серпень 2014 року понад 1 278 000 пенсіонерів були зареєстровані на окупованих територіях Донецької та Луганської областей як такі, що отримували пенсію. У грудні 2018 року лише 562 000 з них продовжували отримувати пенсії.
З 2016 року обмежувальна політика уряду відігравала, по суті, таку стримуючу роль, і кількість внутрішньо переміщених осіб, які мали право на пенсію, суттєво не зростала. При цьому єдиним механізмом отримання пенсії для осіб, які були зареєстровані на окупованих територіях, залишається механізм через отримання довідки ВПО, який фактично обмежує цих людей у свободі пересування, у виборі банку, у можливості фактично реалізувати своє право на освіту або отримання медицини у інших країнах. Але про це ми сьогодні говорили. Тому я хочу привернути увагу на такий новий виклик, який в нас виник внаслідок поширення пандемії COVID-19. Ми усі розуміємо, що у найближчим часом карантин, скоріше за все, триватиме. Так само, як триватимуть і обмежувальні заходи щодо КПВВ. Так, КПВВ намагаються відкривати. Але, по-перше, далеко не всі, по-друге, досить повільно. Відповідно, ми, на жаль, маємо розуміти, що значна кількість людей, в тому числі отримувачів пенсій, ймовірніше за все, не зможе перетнути лінію зіткнення та пройти фізичну ідентифікацію в Ощадбанку протягом тих 30 днів, які встановлені після закінчення карантину, у які не будуть припинатися виплати. На жаль, у нас відсутній до цього часу окремий порядок виплати заборгованості по пенсіям, передбачений постановою Кабінету міністрів. І, відповідно, якщо до 25 числа поточного місяця громадяни не зможуть перетнути КПВВ і пройти фізичну ідентифікацію, то у відповідності зі статтею 85 Закону України про пенсійне забезпечення та установами, які обмежують можливості виплати пенсії для внутрішньо переміщених осіб, така пенсія, вона, відповідно, не буде цим пенсіонерам виплачена. На жаль, цю заборгованість вони в подальшому не зможуть тоді отримати взагалі. Відповідно, я вважаю, що цей ризик необхідно врахувати вже зараз і необхідно, відповідно, врегулювати це питання для того, щоб надати внутрішньо переміщеним особам-пенсіонерам більше часу для проходження цієї ідентифікації. Ну і безумовно, це половинчасте рішення, безумовно, краще, ніж ніщо, але це ще один сигнал до того, що принизлива та дискримінаційна норма про отримання пенсії лише за довідкою ВПО має бути скасована. Існують як проекти нормативно-правових актів, які можуть це питання вирішити. Дякую, в мене все. Дякую, пане Валерію, і дякую, що ви завжди піднімаєте це питання. Бо якщо це питання не піднімати, ви знаєте, як важко проходив законопроект через залу, не був прийнятий. Якщо ви не піднімали це питання, я думаю, що воно і надалі б не вирішувалося. Тому дякую за вашу працю. Бодриченко Олександр, Дніпровська місцева рада, будь ласка. Шановні учасники конференції, висловлюємо вдячність голові комітету пані Галині Третьяковій та пані послу Словенії Томашу Менціну за запрошення взяти участь в обговоренні тих важливих питань, що зазначені, та висловити свою думку з приводу реалізації соціальної програми для людей похилого віку, яка сьогодні втілюється в місті Дніпро. Суспільство звикло з думкою, що соціальний захист людей похилого віку – це перш за все матеріальні виплати держави людини, яка віддала своє життя і здоров'я на розвиток держави та суспільства. За даними статистики, в Дніпропетровській області мешкає 3 мільйони 186 тисяч цивільних пенсіонерів та ще 4 тисячі військових пенсіонерів. Тобто більш третини усього населення – це є пенсіонери. Така ж тенденція і в обласному центрі міста Дніпро. Маленька пенсія, самотність, відрив від суспільного життя, втрата сенсу жити стають сідали основною причиною суїцидів серед людей похилого віку. У 2016 році міський голова Дніпра Олесь Філатов висловив ідею запровадження соціального проєкту для містян похилого віку, який став окремим постійно діючим проєктом міської ради. Я дуже вдячний пані Оксані Сульмі, перша зустріч, з якою відбулася в Міністерстві соціальної політики, яка визначила саму форму цього проєкту в місті, як університет третього віку. Усю нормативно-правову базу довелося створити самотужки. Проєкт мав служити не тільки тим громадянам, які мали на меті отримати нові знання в області сучасних комунікацій, а й дав змогу вирвати людину
похилого віку з чотирьох стін замкнутої квартири, надав можливість спілкуватися в колі однодумців. Основою проєкту стали лекційні заняття з психології відносин, аграрних питань, вивчення українських та іноземних мов, танці. Особливою популярністю користуються заняття здорового способу життя. Пропоную подивитись 40-секундний ролик одного з провідних телевізійних каналів. Танцювали на рекорд. У Дніпрі майже 300 пенсіонерів влаштували масштабне танцювальне шоу просто на набережці. Найстаріші учасниці 75 років, танцювальний флешмоб організували 2 місяці під час рекорду поруч чергували бригади. Не знадобилася. І спосіб пенсіонери закликали робити життю. Усі вони у важному віці безкоштовно вчаться у лише Дніпра за спеціальною міською програмою. Включають комп'ютерні навики, іноземні мови, психологію чи навички агрономії. До проєкту долучилися 8 ведучих вищих учбових закладів Дніпра, школи іноземних мов, комп'ютерних технологій. Особливу увагу було зроблено на правовий захист пенсіонерів, коли досвідчені адвокати та юристи надають консультації, іноді здійснюють юридичне супроводження у судах та питаннях, які актуальні для наших слухачів. А це і спадкове право, дуже багато питань, пов'язаних з неправомірним нарахуванням комунальних послуг та шахрайством у сфері фінансових послуг. Україна не пасе ззаді серед країн Європейського Союзу. У 2019 році наша збірна у університету третього віку зайняла третє командне місце серед 57 країн команд Європи на спортивній сеньоріаді серед людей похилого віку у місті Лазень у Польщі. Станом на 1 липня 2020 року в нашому віртуальному проєкті вже приймають участь 11190 слухачів та реєстрація нових пенсіонерів продовжується. Період пандемії загострив питання використання сучасних технологій. Сьогодні вже кожен європейський пенсіонер користується онлайн-послугами за допомогою смартфону. Проєкт наш теж не відстає. Кожен другий учасник нашого проєкту вже пройшов або записався на курси з освоєння смартфону. З метою реалізації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом у січні 2018 року урядом України була затверджена стратегія державної політики з питань здорового активного довголіття населення на період до 2022 року, що передбачає створення сприятливих умов для здорового та активного довголіття, розбудові суспільства рівних можливостей. Ця стратегія повністю підтверджує актуальність реалізації такого соціального проєкту для людей похилого віку в місті Дніпрі. І наостаннє. Міністерством освіти та науки України наразі допрацьовується проєкт Закону України про освіту дорослих. Я розумію, що ці обговорення будуть в комітеті освіти і в соціальному комітеті, тому звертаємося до представників і Міністерства освіти, і комітету з проханням долучити наш департамент до участі в розробці цього законопроекту. Дякую. Дякую, пане Олександре. Ви вражаючі речі розповідаєте, що окрема місцева влада... У нас є що показати, ми вже за браком часу вже хотіли ще один сюжет показати вам коротенький. Я думаю, що нам потрібно окремо зустрітися з вами, бо і захист щодо шахрайства у фінансовому секторі – це дуже важливо для людей похилого віку, які накопичили якийсь капітал, і в тому числі для свого утримання до кінця життя. І от фінансові шахраї можуть зазіхатися на це. І консультації щодо спадкового права, я думаю, що вони дуже доречні. Ну, ви молодці. У мене прохання тоді поспілкуватися з моїми помічниками, щоб ми окремо зустрілися, може, разом з центральними органами, з Міністерством соцполітики, маю на увазі, в першу чергу, щоб ми розбудували як приклад цю програму, якось зробили її промоушен. Дякую за вашу роботу. Одінцова Анастасія, координатор адвокації благодійного фонду «Право на захист». Будь ласка, підготуватися Ткаченка Лідія, Інститут демографії. Доброго дня, Анастасія. Доброго дня, шановні колеги. Дуже вдячна, що змогла долучитись до цього круглого столу, оскільки захист прав літніх осіб – це дуже важливо, особливо, якщо розглядати його через призму наслідків збройного конфлікту.
Мої колеги сьогодні вже дуже багато розповідали щодо пенсійного законопроекту. Я тільки хочу висловити подяку Галині Михайлівні за те, що вона активно підтримує цей законопроект, і це дуже важливо, і я знаю, що це дуже важко, оскільки це завжди не на часі, як то кажуть. Але я б хотіла ще розповісти про проблеми для осіб, які вже проживають в сірій зоні вздовж лінії розмежування. В першу чергу, це проблеми доступності соціальних послуг для осіб похилого віку. Оскільки внаслідок конфлікту структура населення дуже змінилася. Багато осіб працездатного віку поїхали і залишились літні люди та особи з інвалідністю. І проблема для них – це потрапити в будинки-інтернати на державне забезпечення, оскільки якщо вони не можуть довести відсутність родичів, які зобов'язані піклувати за них по законам, вони не можуть туди потрапити. І дуже часто такі особи знаходяться або зниклими безвісти, або проживають на непідконтрольних територіях, або поїхали за кордон, і неможливо знайти та зв'язатися, щоб зобов'язати піклуватися про осіб. Це перше. Друге. Проблеми щодо доступності до адміністративних послуг для осіб похилого віку. Ми розуміємо, що вздовж лінії розмежування дуже мало адміністративних послуг, центрів, які надають ці послуги. І проблема, звичайно, для літніх людей – це записатися через електронну чергу, через неможливість або не відсутність гаджетів, або відсутність інтернету. І це, звичайно, ускладнює всю ситуацію, оскільки вони не можуть отримати послугу через звернення в запланований час. І, звичайно, все це ускладнюється тим, що внаслідок конфлікту за значних змін зазнали традиційні логістичні маршрути доступу до місць проживання та до адміністративних центрів. Через брак транспорту і безпеки деяких доріг неможливо доїхати. І ця проблема також ускладнює ситуацію доступності до медичних послуг. Дуже багато людей внаслідок конфлікту у них загострення всіх хронічних захворювань. У 2018 році HelpAge провів опитування серед більше ніж 4 тисячі літніх осіб, і з них 97% зазначили, що у них вже є одне хронічне захворювання, і 36% зазначили, що у них дві та більше хронічних захворювань. З них це 49% людей старшого віку страждають серцево-судинними захворюваннями, 34% респондентів мають захворювання опорно-рухового апарату, 6% мають діабет і так далі. Це величезне навантаження, звичайно, для громадян, і в тому числі через відсутність можливості доступу до медичних послуг. Крім цього, у нас була реформа медична, відповідно до якої, як кажуть, гроші ходять за пацієнтом, і в зв'язку з тим, що в сірій зоні дуже мало громадян, то деякі з працівників медичних просто не можуть здійснювати, надавати медичні послуги. І це, звичайно, проблема, до якої треба звернутися, оскільки є постанова 708 від 2018 року, яка має здійснювати доплату для таких працівників, які надають послуги в сірій зоні. Однак вона не працює, оскільки вона має здійснюватись доплата з місцевого бюджету, а ми розуміємо, що Донецька, Луганська область на даний момент вона майже без грошей. Тому, можливо, є питання розглянути, щоб були субвенції з державного бюджету саме на те, щоб підтримати цих громадян, які зараз намагаються допомогти громадянам, які проживають в сірій зоні. Дякую. Дякую, пані Анастасія. Дякую, що ваше плече завжди у Комітету соціальної політики є. Я думаю, що ми з вами все ж таки допрацюємо 2083-Д і зробимо так, як каже 92 стаття Конституції. Особливості виплат пенсійного забезпечення мають бути оговорені законом, а не постановою Кабміну. Ткаченка Лідія, Інститут демографії імені Птуха. Будь ласка, пані Лідія. Дуже дякую, пані Галино. Я би хотіла від початку одразу підтримати Анастасію стосовно того, що вона сказала, що дійсно літні люди, люди з інвалідністю, вони не мають доступу до електронних технологій, у них немає смартфонів, або ж немає доступу до інтернету, або вони не вміють цим користуватися, або в них немає грошей, щоб це все придбати. Тобто це є дійсно дуже велика проблема, бо в нас дуже великий зараз акцент і вся увага привернута до того, щоб зробити так звану державу у смартфоні, але ми можемо отримати в результаті, що найбільш уразливі соціальні групи населення, які потребують найбільшого захисту, вони не потраплять в інформаційне поле, і для них ця держава в смартфоні буде недоступною. Тобто потрібно розбудовувати канали інформації, щоб люди, скажімо так, які не володіють технологіями, не мають доступів до комп'ютерів, до інтернетів, щоб до них інформація теж доходила і щоб вони теж були залучені. Звичайно, що тут є потреба проведення в тому числі навчальних програм,
І причому навчати потрібно не тільки користуватися гаджетами, а потрібно дійсно подумати, де вони їх візьмуть, де в них буде доступ до інтернету. Потрібно, очевидь, якусь інфраструктуру створювати на місцевому рівні, щоб дійсно всі люди літнього віку мали можливість, особливо от в умовах пандемії, зайвий раз не наражати себе на небезпеку, не ходити там на пошту, в банки, таке інше, а користатися все-таки дійсно, ну там, скажімо, там електронними засобами. Друге питання, до якого я хотіла привернути увагу, яке теж піднімалося. Власне кажучи, межа працездатного і пенсійного віку. От коли ми кажемо, що Україна входить до там 30 країн людей, країн з найстарішим населенням, це йдеться про критерій літнього віку, старого віку, 60 років. Але ж навіть на міжнародних порівняннях уже 60 років не вважається похилим віком. Насправді нам потрібно налаштовуватися і звикати до того, що похилий вік, який, як правило, асоціюється з пенсійним віком, із закінченням працездатного віку такого, ну, принаймні, більш-менш якби обов'язкового і прийнятного, це ж, ну, принаймні 65 років. Тому що насправді всі країни регіону, в Європі, навіть в Центральній Азії, вони вже перетнули позначку 63 роки навіть. Тобто і потрібно готуватися, і потрібно піднімати питання, і потрібно пояснювати, що низький пенсійний вік – це не благо, це навпаки, це запорука бідності, це запорука того, що люди живуть мало, загальна тривалість життя в Україні дуже коротка. Як для Європи, це вже просто непристойні показники. І за минулий рік знову на скорочення. Тобто потрібно бачити і розуміти, що низький пенсійний вік, він не є благом. Це насправді дуже великий виклик для нашої економіки. У нас до 35 років вважаються молоді люди з нашим законодавством, 55 років – це вже передпенсійний вік. А хто буде працювати, хто буде створювати ВВП? Що ми будемо перерозподіляти? З чого ми будемо платити пенсії? Тобто це дуже велике питання. Потрібна така, ну скажімо так, постійна роз'яснювальна робота. Без якихось там, скажімо там, ну, якихось ексцесів, без істерики, а дійсно постійно, ну, потрібно розбиратися, що ми отримуємо, що нам дає цей низький пенсійний вік. У нас от у наступному році закінчиться підвищення віку для жінок. Наше покоління нових пенсіонерів збільшиться десь у півтори рази, а може навіть і більше, тому що жінки живуть довше, вони частіше набагато доживають, ну, якби, у них їх взагалі більше серед дорослого населення, і що старший вік, то більше там частка жінок. І у нас почне зростати чисельність пенсіонерів швидкими темпами. Що буде робити наша пенсійна система? З чого ми будемо платити пенсії? І ще одне питання, на яку, до якого теж уже яке піднімалося стосовно прожиткового мінімуму, чи має він бути диференційований для соціально-демографічних груп? Насправді, ну, треба сказати, що загалом прожитковий мінімум, як таке поняття, воно застосовується переважно для країн СНД, і це пострадянські країни. В країнах ЄС такого поняття немає, окрім хіба що Словаччини, яке дійсно от у них є такий навіть термін прожитковий мінімум, який встановлюється нормативним способом і оцінюється через фактичні ціни. Але знов-таки це не той показник, який встановлюється державою згори, виходячи із фінансових якихось, ну, скажімо так, ресурсів, скільки вистачить заплатити. Тобто потрібно знов-таки все-таки вирішувати питання з прожитковим мінімумом. Але насправді, ну, якщо подивитися досвід країн СНД, дуже часто називають прожитковий мінімум для пенсіонерів, його так і називають. Це скоріше, це не означає, що людина не може працювати, не має права працювати. Це не обмежує якби права працювати. Це скоріше, ну, як статус, який дає людині право на гарантований дохід, тому що прожитковий мінімум – це, по суті, прив'язка до гарантованого доходу. І дійсно потрібно переглядати, що закладається в прожитковий мінімум для літніх людей, тому що зараз він дуже низький і найнижчий серед усіх соціально-демографічних груп, тому що там включено і, ну, якби дуже мало того, тих послуг і тих товарів, які потрібні літнім людям. Теж уже про це говорили, що насправді там вважається, що медицина безкоштовна, освіта не потрібна, транспорт безкоштовний, а їсти теж не дуже потрібно. Тобто це все треба переглядати, це все треба вирішувати і якомога швидше, тому що дійсно, ну, скажімо так,
виключити з Конституції прожитковий мінімум, напевно, буде набагато складніше, ніж все-таки створити нову нормальну адекватну методику і, ну, скажімо так, застосовувати правильно цей прожитковий мінімум. І ще раз хочу повернутися до питання все-таки зайнятості і переходу. От зробити цей перехід від зайнятості до пенсії, якби відхід з ринку праці, це має бути все-таки поступовий процес. І нам особливо треба звертати увагу і вивчати досвід країн, які застосовують програми поступового виходу на пенсію. Тому що це дійсно це те, що дозволяє людині, скажімо так, поступово змінювати свій спосіб життя і обирати для себе ту траєкторію життя, яка більш підходить. І знов-таки потрібно розуміти, що у нас йде не просто старіння населення, у нас скорочується чисельність і частка людей працездатного віку. І це дуже великі виклики для економіки. І в цій ситуації нам не допоможе в тому числі накопичувальна система. Абсолютно не допоможе, тому що не буде кому працювати з цими інвестиціями і створювати ВВП. Тобто нам потрібно вишукувати резерви робочої сили, вони в нас є. Це може бути, звичайно, і зайнятість людей, які не працюють. Напевно, що у нас з вами знайдеться багато людей, знайомих, які з різних причин не працюють або працюють на такій роботі, яка абсолютно не є, ну, скажімо так, ну, не може вважатися хорошою, скажімо там, ні за заробітною платою, ні за умовами праці. Тобто потрібна програма, очевидно, знов-таки комплексна державна програма, як людей старшого віку залучати до ринку праці і як правильно використовувати цю робочу силу, яка має досвід, може вони не мають, може, вже якихось великого фізичного запасу сил, але вони мають досвід, вони мають знання. Ну і, звичайно, що дійсно тут потрібна дуже освіта. Те, що говорила пані Галина, що має бути освітня мобільність, професійна мобільність, але це треба вже не 50 років закладати, це треба працювати з нашими нинішніми, ну, молодими і середнього віку людьми для того, щоб налаштовувати їх, що потрібно дійсно вчитися все життя. А теперішні університети третього віку дуже часто вони, ну, більше розваги пропонують, скажімо так, ніж дійсно навчання якихось корисних навичок. Там якби більше розважальний компонент, дуже часто там потанцювали, поспівали, але це все-таки це відпочинок, да, це хороше якби використання часу, але це не зовсім навчання. Це добре, але це не навчання. Потрібно дійсно, щоб це, ну, якби когнітивні навички, вони не втрачалися, щоб людина вміла вчитися все життя і себе змушувати вчитися. Дякую дуже за увагу. Дякую, пані Лідія. Хотілося бачити вас частіше в Комітеті соціальної політики, бо ви з цією темою давно працюєте. Дякую, що ви піднімаєте тему адекватності, збалансованості економічної і про низький пенсійний вік, і про поступовий вихід на пенсію. Це особливо важливо, мені здається, і на часі. Дякую. Дякую. Сачине Люсія, голова правління Ромський ГО Житомирщини. Будь ласка, підготуватися Тулякова Анна. Всім добрий день. Ви мені вітаємо, вітаємо, вітаємо вас, чуємо, Вінка, да. Я рада вас видеть. Первое, что прошу прощения за то, что у нас получились технические такие неполадки. У нас в всей Житомирской области не работает интернет. И благодаря нашим бойцам, участникам АТО, сейчас в данный момент и мы вас слышим, и вы нас видите. Вот, потому я очень-очень всем благодарна вот от имени себя, от имени бойцов, что вы пошли нам навстречу. Это первое, что я хотела вас поблагодарить. И, конечно же, на посольство Республики Словения, что сейчас в данный момент мы можем друг друга услышать вот, и внести какие-то свои предложения, какие-то изменения и много чего. Галина Николаевна, конечно, я вас очень сильно просила и прошу всех народных депутатов Украины, чтобы вы пересмотрели наши пенсии, потому что минимальная пенсия – это 1500. Поверьте мне, что ни на питание, ни на лекарства, ни на коммунальные оно ничего не хватает. Как минимум 5000 гривен оно должно быть. Вот, то что в странах Европы, совершенно другие пенсии, в странах Европы совершенно другие заработные платы. Потому коммунальные поднимаются, есть чего выплатить. У нас, поверьте, не с чего выплатить.
У нас некоторые пенсионеры, участники АТО, которые уже на пенсионном возрасте, сидят полуголодные, полухолодные. Насчет трудоустройства, да, у нас есть, згідно Конституции Украины, кожна людина має право на працю, передбачає можливість заробляти собі на життя працю, яку вона вільно обирає, яку вільно погоджується. Это все есть, законодательство у нас есть. Все у нас хорошо, но оно в принципе почти не работает, потому что люди, которые уже после 50 лет, неофициально, не частные предприниматели, никто не хочет людей брать. Мои коллеги ранее уже озвучивали об этом, я не буду повторяться. Насчет коммунальных услуг, это тоже там очень-очень большая проблема, Лена Николаевна, потому что вот эта монетизация, она недостаточно понятная всем, мы не можем ее проверить. Так как и для пенсионеров, так и для участников АТО, так и для людей с инвалидностью, это сейчас в данный момент большая проблема. Насчет ВПО, да, внутренних перемещенных осіб, там тоже же очень маленькие выплаты. Люди остались без жилья, люди остались без социальной поддержки, вообще без ничего. Поэтому я вас, народные депутаты Украины, я вас не просто как общественный деятель, как руководитель общественных организаций, уже в этом году будет 20 лет, вот, как член Ромской Рады Украины, как член Рады национальных меньшин Украины, как руководитель Центра юридичной допомоги для участников АТО, ОСП, осіб с инвалидностью. Все, мы втратили зв'язок, да? Все, пані Люсія, ми втратили. Соціальна підтримка. Закон України по соціальній защиті інвалідів 21.03. Постанова Кабміна є з 2009-го, 13-17, да? Все є, але воно не працює, льготи для пенсіонерів. Вообще, в принципе, для проезда, для лечения АТО и ОС, безоплатный проезд, он только на бумаге, а в сущности есть те частные предприниматели и многие привязники, с которыми мы уже не один раз разбирались, и они наших участников АТО просто выкидывают с транспорта. А вот у нас есть энное количество представителей национальных меньшин, которые защищали родину, а особенно в добровольческих... Пані Люсія, ми все ж таки, давайте сконцентруємося на людях похилого віку. Да. У нас... Галина Николаевна, я прошу прощения, это люди, я говорю за людей похилого віку, участники АТО, в том числе и я, мне скоро уже 60 лет, да, вот. Вот представители национальной меньшины, то же самое мои на пенсии, вот. И у нас есть очень много. И потому мы очень сильно вас просим, потому что те, которые были в добровольческих батальонах, пенсионного віку, у них не выплачивается ни пенсия, нету социальной защиты, у них нету даже участника боевых действий. А вот. Пані Люсія, давайте розбиратися в кожному окремому випадку, що відбувається. А зараз концентруємося ми на наступному виступаючому. Я буду очікувати від вас листа, де ви систематизуєте, що відбувається, які є проблеми, щоб ми вирішували їх не точково. Бо ви зараз кажете про точкові проблеми. Я дуже прошу Верховну Раду по правам людини, Верховну Раду по правам дітей. У мене тут теж вже дуже великі проблеми. Мене зараз Приватбанк просто хоче викинути на улицу, у меня квартира 13 квадратных метров. А вот, пані Люсія, ми не вирішуємо зараз в круглому столі проблему окрему. Да? Ми кажемо про системні проблеми людей похилого віку. От я вам системні проблеми озвучила. Дякую. Дякую, пані Люсія. Я думаю, що до зустрічі. І переходимо до пані Тулякової Анни. Дякую ВОЕМ, кстати, до речі, до ті, які під'єднали нас до інтернету. Тулякова Анна, експерт з пенсійної реформи, будь ласка, підготуватися, Артемчук Віолета. І у нас ще три виступаючих разом з пані Анною. І ми будемо закривати нашу зустріч. Пані Анна. Анна. Так, мене чудно. Чуємо? Алло. Чуємо? Тема моєї доповіді – держава як гарант виконання пенсійних зобов'язань пані перед своїми працівниками. Ну, я думаю, що це не доповідь, це виступ, правильно? Це щодо пільгових дострокових пенсій робітників. Так, короткий, коротливих виробництв, список 1-2.
ну, для наших колег з інших країн може бути цей кейс просто цікавим, як можливість наголосити на принципах поваги до контрактів, де держава виступає гарантом між людиною, контрактом, що працює і розраховує на пенсію, та її роботодавцем, що отримує економічну вигоду від роботи людей в шкідливих умовах праці і має відповідні фінансові зобов'язання щодо майбутніх пенсійних виплат своїм же робітникам. Це фінансове зобов'язання оцінюється згідно міжнародним стандартам фінансової звітності 19 International Accounting Standard Employer Benefits і відображається в фінансовій звітності цих компаній. В Україні існує проблема недофінансування таких пільгових пенсій від роботодавців своїх колишнім працівникам. І це означає суттєву проблему, приховану дотацію з державного бюджету окремим видом бізнесу, оскільки держава виступає гарантом такого типу контракту і доплачує за розрив між виплатами і надходження. Сам контракт закріплений в законі України 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і означає наступне. На шкідливих виробництвах люди працюють і мають законне право на достроковий вихід на пенсію через науково обґрунтоване підвищену зношуваність організму. Цей пільговий період до досягнення загального пенсійного віку і переход в загальну солідарну систему оплачує роботодавець, а держава гарантує. Зараз роботодавці сплачують тільки 75% відшкодувань таких виплат з пенсійного фонду, а хочуть не сплачувати взагалі по своїм же фінансовим зобов'язанням своїм же працівникам. Новий законопроект Мінсоцу, що знаходиться на обговоренні в Кабміні, відображає саме цей інтерес сторони роботодавців і означає ще збільшити субсидіювання дотацій для цих неефективно побудованих бізнес-моделей, коли економічну вигоду отримує бізнес-власники, а пенсії, вже зароблені їх працівниками за пільговий період, будуть сплачувати всі інші платники податків. Законопроект називається про внесення змін до деяких законів України накопичувальної професійної системи. Не заперечуючи в Україні загалом, ми закликаємо до відкритої публічної дискусії по цьому законопроекті і просимо врахувати зауваження наших експертів щодо наслідків впровадження законопроекту. Означає, перше, звуження прав людей на зароблені пенсії, друге, про додаткове навантаження на державний бюджет і про те, що з боку держави проявляти зневагу до міжнародних стандартів фінансової звітності – це хибний підхід. Ця ініціатива застаріла, вона з 2011 року є авторством уряду Азарова, не була проведена в реформі Гройсмана 2017 року, оскільки була конфліктна і виключена. І ну, я пропоную припиняти реанімувати цю ініціативу при кожному новому уряді. Це був тільки окремий приклад кейс-стадії, яким я особисто займаюся кілька років з співпрацею з реанімаційним пакетом реформ і економічною експертною платформою, що є об'єднанням більше 10 провідних українських аналітичних центрів. Але цей приклад, на жаль, не поодинокий. Справедливості, солідарності, неупередженості, прозорості, відкритості і професійного, наукового і практичного підходу, так званої стратегічності. А так, окрім цього, не вистачає в державі ефективності в регулюванні і правовладдя. Українське громадянське суспільство наполягає на демократичних реформах. Наші українські фахівці, експерти і наукові кола готові підтримати владу у проведенні ґрунтовних соціально-економічних реформ і побудові стратегічного бачення, дорожньої карти, роудмеп для державної політики в сфері соціального захисту, захисту прав людей похилого віку, зокрема в побудові сучасної, справедливої, ефективної пенсійної системи для них і майбутніх поколінь українців. Тому звертаємося від економічно-експертної платформи до вас, шановні урядовці і парламентарі. Якщо влада
погоджуються, що настав час перегляду теперішнього стану і чесної дискусії. І ми це бачимо в заявах окремих політиків і вдячні комітету соціальної політики пані Галина Миколаївна. Якщо цей час настав, час відвертої чесної дискусії щодо кожного майбутнього кроку і навіть попередніх деяких кроків і обіцянок за всі роки незалежності України, якщо настав час відкритої, неупередженої інформації для аналізу, час, коли сумлінно будуть проведені фінансово-економічні обґрунтування довгострокові для прийняття таких важливих рішень політичного, економічного і соціального характеру, а не час популізму, який в Україні має закінчитися якнайскоріше і назавжди, ми сподіваємось. Якщо вся наша влада, законодавча, виконавча і судова в особі Конституційного суду вважає, що цей час змін настав і відвертого діалогу, то, як то кажуть, давайте зробимо це разом. Слава Україні і слава нашим друзям. Дякую всім іноземним друзям за підтримку України в таку, в такий нелегкий час реформ і боротьби. Дякую. Дякую, пані Анна. Героям слава. І ви знаєте, що завжди можете спиратися і на підтримку Комітету соціальної політики, і відповідальність за те, що людина, людський організм зношується швидше, лежить на роботодавцях, і саме з роботодавцями ця проблема має бути вирішена, але не шляхом перекладання зобов'язань роботодавців на державний бюджет. Ви абсолютно праві, мені здається, ця тема потребує більш такої загальної громадської дискусії. Дякую вам, що ви завжди в боротьбі, думаю, що ваша генерація нарешті отримує добре пенсійне забезпечення, якщо ми все розбудуємо разом. Артемчук Віолетта, координаторка гарячої лінії Донбас-СОС, і підготуватися Толкач Володимир, Міністерство закордонних справ. Будь ласка, пані Віолетта. Доброго дня. Я хотіла сказати, що гаряча лінія громадської організації Донбас-СОС працює з 2014 року, і ми приймаємо звернення від громадян, які постраждали від конфлікту на сході України. Це як ВПО, так і мешканці сірої зони і громадяни, які мешкають на окупованих територіях. У нас окрема така категорія 65+. Ми окремо ведемо статистику, ми окремо визначаємо проблеми цієї категорії кожного місяця. Я хочу сказати, що протягом роботи нашої гарячої лінії відсоток звернень від громадян 65+ складає приблизно 30% щомісяця. Тобто люди активно звертаються. В минулому місяці до нас звернулось 565 людей вікової категорії 60+. Тут мої колежанки вже багато говорили про проблеми, які виникають у людей поважного віку, да? Постраждалих від конфлікту. Також говорили про цифрову освіту. Я хотіла сказати, що останній місяць був такий виклик, да, коли саме брак цифрової освіти становив ризики для здоров'я і життя людей 65+. Чому? Дуже довго були закриті КПВВ. Коли громадяни, які проживають на окупованих територіях, вирішили виїхати, навіть якщо вони ВПО до своїх домівок, там, де вони зареєстровані, вони не могли виїхати через те, що в них не було смартфонів, на яких встановлений додаток «Дій вдома», що є обов'язковим при виїзді. Тобто нам телефонували люди 60, ну, більше 65, до 80, і казали, що ми 3 місяці живемо без можливості виїхати. Тепер можливість з'явилась, але ми не маємо необхідних пристроїв для того, щоб виїхати, пройти самоізоляцію. Багато з них лікуються на підконтрольній території, багато з них тут проживають. І КПВВ знов закрила сторона окупаційна, і ці люди залишилися знов там, бо не мали змоги виїхати. Про що я хотіла сказати? Також про це згадували. Якщо курси, да, якщо вивчення якихось інформаційних технологій, воно має бути більш сконцентроване, і коли ми будемо комунікувати, навіщо це потрібно людям 65+, да, казати про плюси та мінуси
неволодіння технологіями. Да? Ну, я не думаю, що їх там сильно треба лякати, але це такий конкретний приклад, коли незнання в галузі інформаційних технологій, неволодіння техніки може привести до суттєвого погіршення здоров'я і навіть мати загрозу життя. І ще, коли державою будуть запроваджуватись якісь міри, да, які стосується широкого використання інформаційних технологій, то пам'ятаючи просто про людей 65+, да, розробляти альтернативні варіанти хоча б на перший, ну, на перший час, бо не всі можуть користуватися. Це не тільки КПВВ стосується, це буде, напевно, стосуватися і виплати пенсії, реєстрації, хоча б на перший час варіанти альтернативні, без застосування інформаційних технологій. Якщо якісь питання або якась статистика потрібна, звернень, завжди можна до нас звернутися, бо ми це питання тримаємо на контролі. Дякую за увагу. Дякую, пані Віолетто, дякую, ви нас надихаєте, що з тими регіонами потрібно працювати і нам потрібно їх реінтегрувати. І ваш от такий, знаєте, відношення, дякую вам за вашу працю. Хочу теж сказати, що ми відпрацювали з губернатором, з паном Кириленко, відпрацювали зміни до постанови Кабінету міністрів щодо саме пенсіонерів з кнопочними телефонами, так, да, можна їх назвати. Я думаю, що Кабінет міністрів буде приймати цю постанову найближчим часом, і ми цю проблему, коли людина не діджиталізована, не може заїхати до нас, бо має пройти обсервацію, якщо ми не знаємо, де вона перебуває, ми цю проблему, я думаю, що вирішимо от найближчими днями, найближчі тиждень. Ми дякую дуже чекаємо, вам. І не тільки ми, але всі, хто чекає цього рішення. Дякую. Пан Толкач Володимир, будь ласка, міністерство закордонних справ, будь ласка. Пан Володимир. Доброго дня. Ваші високоповажності, шановні народні депутати, міжнародні експерти, пані та панове, говоримо, це благодарність за господин Томаш Мацина, амбасадор за Словенію, за організацію нового слухання. Я хотів би зупинитися дещо на питаннях міжнародно-правових актів, які нас регулюють наші міжнародні взаємовідносини в плані захисту прав літніх людей. В першу чергу це загальна декларація прав людини, це документ, який 25 статті вперше серед обставин, які надають людям право на соціальне забезпечення, соціальний захист, визнав старість як дефініцію, яка є таким можливістю. Але найбільш важливо для нас, як для держави, яка інтегрується в Європу, є і ключовою регіональною такою угодою, до якої Україна ратифікувала, яку в 2006 році, 14 вересня, є Європейська хартія переглянута, яка Європейська соціальна хартія. Саме в цьому документі, в 23 статті, визначаються права осіб похилого віку на соціальний захист. І що найбільш важливо в цьому, це надання особам похилого віку можливості якомога довше залишатися повноцінними членами суспільства шляхом надання їм всебічного сприяння. В цьому я не буду витрачати час, бо хто цікавиться, може звернутися до статті 25. Крім того, існує міжнародний план дії проблем старіння, який прийнятий був у 1982 році, а також низка угод і резолюції Генеральних асамблей ООН. Ну і останнє, у квітні 2002 року, на другому Всесвітній асамблеї старіння населення країнам-членам ООН був прийнятий Мадридський міжнародний план дій з проблем старіння. Головне, на що треба звертати увагу з точки зору нашого міжнародного співробітництва, це те, що всі ці документи, так чи інакше, закладають основу, мета якого продовження можливості для літніх людей займати активну соціальну позицію
за рахунок медичної допомоги, забезпечення соціального захисту і так далі. Я хотів би наостанок зупинитися на двох невеликих питаннях. Перше – це те, що вже прозвучало, і я лише повторюю, що пандемія COVID-19 продемонстрував можливість посилення такого захисту, і в цьому плані я думаю, що ми повинні ще раз подякувати послу Словенії пану Томажу Менсіле за його ініціативу, яка починалася до початку карантину, але от бачите, прийшлася як стало одним з ключових моментів цього по необхідності захисту людей, літніх людей. І останнє, але найбільш важливе. Сьогодні в умовах російської агресії, тимчасової окупації міста Севастополь і Криму, Росією, чи не найбільші труднощі лежать на плечах людей похилого віку, і це показали сьогоднішні круглі стіл, оскільки ми багато часу присвятили обговоренню питань похилих людей в сірій зоні, на окупованій території, людей переміщених осіб і так далі. І в цьому плані я скажу, що не секрет, що на сьогодні держава намагається надати сприяння, виходячи з своїх ресурсів і умов, в яких вона знаходиться. Однак, наостанок я хотів би підкреслити, що ситуація, яка склалася на сьогодні, відповідальність за цю ситуацію повною мірою лежить на московському режимі, який розв'язав збройний конфлікт, який розв'язав окупацію і тимчасово окупував територію України, і який продовжує підживлювати матеріально і політично цей конфлікт. Дякую за увагу. Це все, що я міг сказати. Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Володимире, за цей останній акцент і за ті виклики, які у нас є, які нас ще чекають. Я дякую нашим поважним, вельмишановним, надзвичайним і повноважним послам. Окрема подяка Томажу Менсіну, окрема, просто велика подяка за організацію цієї події, яка мала відбутися ще до ковід-крайсису. Дякую і пану Андрею Йохансу, який покинув нас, але душею знаю. З нами. Хочу сказати, що Комітет соціальної політики та захисту прав ветеранів завжди відкритий до будь-яких законодавчих ініціатив. Ви знаєте наші координати, знаєте координати нашого секретаріату, наших працівників. У народних депутатів, нагадаю, три функції. Законодавча – ми вносимо і приймаємо закони, контрольна – ми контролюємо, як вони виконуються, і організаційна – оцей круглий стіл – це теж частина нашої організаційної роботи. Ми чекаємо, і я думаю, що наша активна старість у нас наших активних руках. Тому до нових зустрічей. Дякую всім, хто прийшов сьогодні, завітав до нашого круглого столу. На все добре.